26 грудня біля Курилівки на Харківщині загинув солдат Бойко Олександр Анатолійович. У передсвяткові дні, коли країна сподівалася на мир, ще одне життя українського воїна обірвала війна. Олександр Бойко народився 21 вересня 1972 року в селі Носівка на Чернігівщині. У 2001 році закінчив хіміко-технологічний технікум ДДТУ. У 1989-91 роках проходив строкову військову службу. Працював на підприємствах Дніпроазот та Камедсталь. У лютому 2022 року, ще на початку повномасштабного, став на захист України та її народу. У нього залишилася дружина, донька та сестра. Доземний уклін захиснику України. Вічна пам'ять і слава Герою України.